СКП «Комунальник» призупинив роботу. Майже 60 його працівників разом з керівником написали заяви на відпустки за власний рахунок. Причина – відсутність фінансування. Головний розпорядник коштів управління житлово-комунального господарства припиняє фінансування заходів даної програми на невизначений термін. Що це означає? Що з сьогоднішнього дня підприємство зупинено в своїй діяльності в плані роботи санчистки, в роботі покоса трави, в роботі асфальтування, усунення аварійної ямковості доріг. Залишається в нашій діяльності неприпинена робота по вивезенню твердих побутових відходів від населення і надання ритуальних послуг та продажу предметів ритуальної належності. Всі інші роботи підприємство сьогоднішнього дня не здійснює. 59 чоловік підприємства сьогоднішнього дня за власний рахунок йде в відпустку. Я міському голові ще вчора написав заяву також за власний рахунок. При цьому місто до зими залишається зовсім непідготовленим. Тож страждатимуть, перш за все, наголошує Сергій Ананко, пересічні сміляни. Протиожеледної суміші немає, солі немає, піску немає, відсіву немає. До зими ми взиму входимо ні з чим. Керівник комунального підприємства особисто запропонував, де віднайти кошти на фінансування першочергових робіт санітарної чистки міста, усунення аварійної ямковості тощо. Було винесено наступну пропозицію. 690 тисяч гривень, які передбачені для ремонту вулиці Соборної від вулиці Артема до вулиці Івана Федорова, ми готові були тими силами і тою роботою, яку ми робимо, ми готові були заасфальтувати за значно менші кошти, а ці 690 тисяч перенаправити на СКП «Комунальник» для того, щоб місяць підприємство жило, утримувалось, косило і все інше робило. 1 000 000 гривень від економії по асфальтуванню перенаправити на заготівлю протиожеледної суміші і закриття тих робіт, які зроблені в серпні, і закриття тих робіт, які будуть зроблені в жовтні. Тобто розпорядником коштів на ім'я міського голови і фінансового управління було направлено лист про розподіл цих коштів з доріг на потреби по програмі благоустрою СКП «Комунальник». Та більшість депутатів, котрі є членами бюджетної комісії, дану пропозицію не підтримали. Тож, якщо питання фінансування найближчим часом не вирішать, під час відзначення чергової річниці з дня заснування Сміли на початку вересня, більшість жителів навряд чи матимуть привід пишатися рідним містом, адже до того часу воно найімовірніше ще більше заросте чагарниками та стихійними сміттєзавалищами.